Усім глядачам каналу «Задоволення для душі» мої вітання. Після чергової моєї поїздки на море, я, як зазвичай, знімаю відео про покупки і сувеніри, придбані на відпочинку. Думаю, таке відео буде дуже цікаве для тих, хто також планує відвідати цю країну. Я сама дуже люблю дивитися такі відео. Звісно, в інтернеті можна знайти інформацію про сувеніри, які можна придбати в певній країні, можна прочитати все. Але набагато цікавіше подивитися відео і, так би мовити, побачити в реальності ці речі, не просто прочитати про них, що їх можна купити, а побачити, як вони виглядають, і по можливості ознайомитися з цінами на ці сувеніри. Отож, це вже моє третє відео про сувеніри з Болгарії. Деякі речі ви побачите вже не вперше, деякі будуть новими, які я придбала тільки цього року. Звісно, якщо вас цікавлять такі відео, можете передивитися перше і друге моє відео про сувеніри з Болгарії. Це вже третє таке відео. А насамперед скажу, що курс гривні до лева цього року це є приблизно 15 гривень за один лев. Ціни я озвучуватиму в левах, і ви зможете для себе визначити, скільки в гривнях коштує та чи інша річ. Отож, загалом ви бачите перед собою все, що цього року я придбала, і я буду вам по одному показувати кожен сувенір. Насамперед скажу, що цього року я не купляла магнітики і брелки. Це саме популярне, що зазвичай привозять туристи з своїх відпусток. Всі наші знайомі, близькі і рідні вже обдаровані сувенірами такого типу, брелками і магнітиками. І в нас їх вже достатньо багато є, тому цього року я взагалі не купила жодного брелка і жодного магнітика. Що цікавого і недорогого можна привезти, то почнемо, мабуть, з таких підліткових, дитячих, можливо, навіть для декого з дорослих. Це ось такі недорогі різні браслетики. Ось як вони виглядають. Різнокольорові, сплетені вони. Можна сказати, такі хендмейд. Дуже популярні цього року. Попередні роки я не бачила таких браслетиків. Цього року їх досить багато продається. Зв'язані з різнокольорових ниточок. Ось так вони виглядають. Можна придбати для своїх діток, для друзів, хто любить такі речі. Не знаю, як ця техніка називається, макраме, чи якось по-іншому. Ну, ось такі різнокольорові плетені. Звісно, там є і різні узори виплетені. Ну, нам сподобались найбільше з Роксоланкою ось ці. Такого візерунку, просто в різних кольорових варіантах. Тому вона придбала для своїх подружок ось такі браслетики. Ціна одного браслета – 2 лева. Це недорого. Ну і така цікава річ для діток і для підлітків. Ще дуже багато і минулого року їх було, і цього року це ось такі гаманці, також різного розміру, різних кольорів і різних візерунків. Зроблені вони в вигляді турецьких килимів з такими візерунками. І бачимо написано зверху от Болгарія. От такими красивими парчовими ниточками вишито. Ну, в такому турецькому, я б сказала, стилі. Досить вони симпатичні. Ось цей гаманець Роксоланка придбала для своєї улюбленої подружки. І там вже всередині вона для неї поскладала ракушки, які назбирала власноруч на березі моря. Тому гаманець не порожній. Ось так там чути звуки
від ракушок. Виглядає, ніби він повний монетками. Ну, насправді це не так, там всередині ракушки. Ось такий гаманець. Також непоганий подарунок. Ціни в залежності від розміру різні, від найменших до таких більших. Найменші коштують по 3 лева і там по 5, по 6 лев. Є різні ціни. Ось ще такий також у вигляді килима. Такий гарний подарунок може бути для ваших знайомих, для себе. Щось зберігати, чи зберігати гроші в ньому, чи щось інше, це вже вам вирішувати. Також у вигляді килима дуже різноманітні візерунки, різноманітні кольори, такі гарні досить гаманці. Нам сподобалися. Також цього року ми придбали дуже багато ракушок. Як ви бачите, перед собою різних форм, різних розмірів і різних кольорів. Зараз покажу вам їх трошки ближче. Отож, ракушки або мушлі українською мовою. Дуже багато їх продається на узбережжі Болгарії. Різних форм, по різній ціні, різних розмірів. Я купляла маленькі і середнього розміру, невеличкі. Для чого мені так багато мушль? В мене є така задумка створити в себе вдома такий морський куток, де будуть зберігатися і мої вишиті вишивки на морську тематику, і різні сувеніри такі, пов'язані з морем. Як бачите, у мене цього року є такі декоративні придбані речі на морську тематику. І там я планую створити такий куток морський. От для цього мені потрібні ракушки. Я буду робити такі, сказати, натюрморти, такі ікебани, я не знаю, як правильно називаються ці речі, але коли зроблю це, покажу вам обов'язково, що у мене вийшло. Отож, ракушки по різній ціні, наприклад, одна з них ось така дуже цікава, цікавої форми, така продовгаста і дуже красивий візерунок на ній. Вона така досить важкенька, коштує, як ви бачите, я ціну спеціально не знімала, 10 лев. Ось така ціна цієї ракушки. Ну, досить дорого, в принципі, але, можливо, десь можна придбати і дешевше. Ну, це мушлі для мене як також і сувенір, і спогади з нашого відпочинку. Ось така мушелька. Я вже конкретно не пам'ятаю, скільки саме яка коштує. Ну, приблизно вони десь по 4 лева, 3 лева, 5 лев. Оця, здається, 4 коштувала або 5, точно не пригадую. Дуже мені сподобався візерунок. Такий красивий, прекрасивий візерунок, цікавий. От, кожна ракушка має своє ім'я по-латинськи, назву. Я їх всіх не запам'ятала, не пам'ятаю, тому показую вам просто по вигляду, як вони виглядають. Ось такі малесенькі, цікаві, такі красиві ракушечки. Вони по одному леву, по півтори, залежно як які. Також ось ці приблизно таку ж саму ціну. Ось ці більші коштують 5-6 лев. Це вже така велика, красива, яку можна прикласти до вушка і послухати, як шумить море. Звісно, що є ще такі практично величезні, красиві, які самі по собі одну ракушку поставив, і вже вона красиво виглядає десь на полишці, або ще десь вони коштують дуже дорого. 20 лев, 30 лев, 40 лев, в залежності від виду. Ось. Ще також цікаві такі ось такого плану. Це вони тут вже оброблені. Знятий верхній шар ракушки і тому така ось перламутрова полосочка на ньому. Ну, також такий цікавий варіант ракушки. Також є ось така, яка складається з двох половинок.
Ось така вона склеєна між собою. Також красива така. Здається, ніби всередині перлинка повинна зберігатися, так? Потім ще ось така пірамідка, також дуже гарна. Ось така рожева пірамідка. І продаються також з ракушок ось такі комплекти в кошечку. Це такий традиційний сувенір, їх завжди всюди на морі продають. Коли в кошечку, там різні ракушечки, звісно, можуть попасти і не зовсім якісні, і, можливо, навіть десь надколоті. Але зате такий набір досить недорого коштує 3 лева, і за 3 лева ви маєте і зірочку, і декілька симпатичних мушельок. Можна такий варіант купити на подарунок в сувенір комусь з друзів. Я придбала 2 таких кошечки, як бачите, блакитний і з помаранчевою зірочкою. Так, традиційно також з Болгарії, що можна привезти, що привозила я кожного року, це косметика болгарська на основі троянди. Ось такі креми для рук, є креми для обличчя, шампуні, інша косметика. Звісно, традиційними також є мило. Сувенірне мило, таке красиве різних форм. Здебільшого у вигляді троянд можна купити. Дуже красиво воно пахне. Приємно, мені подобається. Завжди беру ці милка для себе. І друзям вони також подобаються. Так, ще традиційно також у Болгарії вже не перший рік продаються ось такі рушнички. Вони різних розмірів продаються, різних кольорів. Я вже купляла такі і показувала вам. От такий невеличкий рушничок, бачите, ціну 6 лев коштує. Більші рушнички продаються по 10 лев. Також гарний сувенір з написом «Болгарія» і машинною вишивкою. Що ще? Ще в Болгарії продається, звісно, дуже багато кераміки. Кераміка дуже різноманітна, від тарілочок, кружечок, чашечок до величезних горщиків, таких для запікання в духовці. От, мені дуже подобається кераміка, я привозила попередні роки. Єдиний недолік – це те, що вона дуже важка. І тому, коли у вас багато багажу і багато різних речей, то додатково перегружати не хочеться. Цього року я кераміку не купляла, попередні роки в мене були керамічні вироби. Також зустрічаються у Болгарії ще ось шкатулочки, також ручна робота, ось такі красиві вирізблені, мені також вони дуже подобаються. Є різні, зображенням традиційного національного костюму, людей, одягнутих в національний одяг, і ось з такими візерунками. Здається мені, от 6 лев коштує така шкатулочка. Також досить непоганий подарунок комусь привезти. Також є напис «Болгарія». От. Люблю, коли написано опис, звідки привезена, тому що якщо подорожую в різних країнах, то хочеться пам'ятати, з якої країни що було привезено. Так, ще цього року я придбала таку цікаву для себе річ. Ось такий сувенірчик. Дуже красивий сувенір. Відразу я його не помітила. Його помітила моя Роксоланка і показала мені. І ми придбали. Тут це така прикраса. Це такі сувеніри роблять в багатьох країнах, вони зустрічаються досить часто. Я раніше колись бачила в деяких моїх знайомих ось такі коробочці. Щоб показати, як виглядає, треба на темному фоні. Ось так я спробую. Не знаю, буде видно чи ні. Всередині це такий малюночок 3D, зображення. Ось такий маяк красивий, там пальма всередині,
і узбережжя морське є, чайки, хмаринки, кораблик, сонечко чи місяць. І дуже красиво воно виглядає. І з різного боку так розглядати ці всі детальки. Чесно кажучи, техніку, як це робиться, я не знаю. Ну, дуже красиво виглядає, мені дуже воно сподобалося. Тому от вирішили придбати. Важко показати, щоб було добре видно. Ось. Така фігурка коштує 6 лев. Більші розміри, менші розміри коштують по 4 лева. Ще дві такі фігурки покажу вам зблизька. Одну придбали собі в подарунок. І дві нашим друзям. Ось тут такі дельфінчики. Не знаю, добре видно чи ні. Зображені дельфінчики. От також вони з боку. З іншого боку. Два дельфіни, камінці підводні. Цікаво так розглядати з усіх сторін. Ось такий красивий малюнок. Дуже гарно. Мені дуже сподобалася така річ. І ще одна. Ще одна це, зараз покажу. Ось морські коники. Також дуже гарні. Морські коники. З боку. З іншого боку. Ось так вони виглядають. Там напис «Болгарія». Дуже красиво. Ось так, може навіть краще видно. Ось. Така гарна, красива фігурка. Дуже мені подобається. Така гарна річ, цікава. І зображення дуже різноманітні. Там всередині є різні рибки, багато різних варіантів. Дуже довго ми в магазині вибирали їх, щоб вибрати нарешті те, що нам сподобалося. Фігурки малесенькі, відверто дуже маленькі по одному леву, але там приходиться дуже приглядатися. Ми вирішили, що не варто такі дешеві брати. Краще взяти трошки більші, красивіше все можна розгледіти. І, звісно, більше всередині сюжет красивіший і більше якихось елементів всередині. Ось такі подарунки. Ще також таким традиційним подарунком є варення, яке я кожного року купляю для себе. Мені подобається це варення, дуже я його люблю. Ціну ви бачите, 4 леви. Подобається воно мені. І цього року я взяла вперше, помітила. Не знаю, чи були попередні роки в продажу, але я не помічала раніше. Цього року я побачила ось такий еліксир з шишок, зелених шишок. Ну, колись мама, пригадую, робила такі, збирала шишечки на ялинах, здається, вони збираються, і засипувала цукром, потім вони пускали сікс, і це давали пити дітям від кашлю, це рахувалося таке, як можна сказати, лікарство. От, цього року я побачила, згадала своє дитинство, вирішила купити. Не знаю, наскільки воно корисне, але думаю, що цей еліксир мав бути смачним. І тому вирішила взяти на пробу один. 4,5 леви коштує. Ось така баночка, така досить важкенька. Спробуємо. Також традиційним сувеніром з Болгарії вважаються різні алкогольні напої на основі троянди. Це є вино на основі троянди, ось тут написано, з трояндовим смаком. Воно таке досить світле, такого ніжного рожевого кольору. А ми пили таке вино в готелі, в якому ми поселилися.
Але не цього разу, а ще попередні рази, і це воно мені сподобалось на трояндах. Тому такі маленькі, як бачите, ємкості, якраз досить зручно для транспортування і для подарунка своїм рідним чи близьким. Якщо ви не любите вино, то можна придбати ось такий лікер також на основі троянди написано. Трояндовий лікер, він солодший від вина. Ну і ще, а так як я вже казала, для створення свого морського куточка, я купила ось такі різні красиві дрібнички. Наприклад, ось така фоторамка у вигляді штурвала корабля, дуже красиво прикрашена. І тут і кораблики, і канат, і рибки, і малесенькі ракушки. Дуже гарна річ, як для себе, так і в подарунок. Рамки в вигляді штурвала, або продаються ще рамки в такому морському стилі, прикрашені різними прикрасами. Також в пару до рамки я придбала ось такий маячок, який мені також дуже сподобався, виготовлений з дерева. Красивий такий маячок, також ракушки, все-все в морському стилі. Рибки, якір, коштує 12 лев такий маячок, рамка коштує 9-10 лев, в залежності від того, де ви, якого продавця будете купляти. Також дуже красива річ. Мені сподобалось. Були і величезні такі, по 30-38 лев, досить великі дерев'яні маячки. Вони не важкі, досить легенькі. Деякі з маячків мають всередині підсвітку, мають віконечко і всередині світлодіодна лампочка, яку ви включаєте, вона мигає різними кольорами. І ось тут зверху також лампочка, яка також мигає. Ну, така теж цікава річ. Але я купила просто звичайний такий, без нічого, просто для декорації маячок. Дуже красивий, мені подобається. І ще одна дуже гарна річ. Welcome board. Запрошуємо на човен. Можна використовувати, повісити десь в кімнаті чи при вході в вашу квартиру. Таке запрошення, таке ось колесо з корабля рятувальне. Мені сподобався цей варіант. Тобто так можна підвісити на стінку, повісити. Ну і ще покажу вам декілька речей, які я придбала на цьогорічному відпочинку в Болгарії. Але їх неможливо віднести ні до морських сувенірів, ні до виключно болгарських сувенірів, тому що вони пов'язані з іншою етнічною культурою. Взагалі, я дуже люблю речі, які відображають культуру якихось різних країн. Чи це можуть бути, наприклад, речі в стилі індійському, в турецькому, чи в марокканському, в японському стилі. Мені дуже подобаються такі речі. Я колекціоную такі речі, які відображають дух якоїсь певної країни. І ось цього року якраз мені вдалося купити декілька таких речей, які я вам зараз покажу. Перша з них – це ось така цукорниця. Дуже цікава цукорниця. Турецька цукорниця. Придбали ми її, коли відвідували острів, містечко острів Несебр. Це дуже цікавий острів, цікаве місто старовинне. І ось там в одному з магазинів я зайшла і побачила випадково ось таку турецьку цукерницю. Багато є товарів з Туреччини в Болгарії, тому що морем перевозять там недалеко до Стамбула декілька годин. І по суші теж перевозять різні товари. І ось така мені попалася, дуже красива. Мені вона так сподобалася, цукорниця. Вона маленька, але подивіться, яка краса. І всередині повністю все вироблено з міді. Мідна така цукорниця. І зовні вона також. Ось ціна. 6 лев я заплатила за неї.
От бачите, там навіть по-турецьки щось написано. Ось так. І пише «Made in Turkey». Вироблено в Туреччині. Дуже гарно. Дуже гарний візерунок. Ось так покажу. І така красива кришечка, яка теж із середини, і ззовні. Ну, просто прелість. Моя прелість. Така дуже гарна річ. Давно я мріяла про щось таке з Туреччини. І ось у мене з'явилася така цукорниця. Буду обов'язково користуватися нею. Ще одна дуже гарна річ, яку ви бачите перед собою. Це настільна лампа, турецька мозаїка. Дуже красиво вона виглядає, коли увімкнута у світло. На жаль, зараз показати вам не можу, тому що тут потрібна з відповідним цоколем лампа. Мені потрібно ще її придбати в магазині. Ось така настільна лампа. Ми зайшли там в один магазин, весь повністю з різними лампами. Всі вони світилися, просто враження неможливо передати. Наскільки це все гарно виглядає, красиво. Різні візерунки, різні кольори, різні форми ламп. І настільні, і напольні, і настінні, і такі підвісні, і абажури, чого там тільки не було. Очі мої розбіглися в різні сторони. От під таким враженням я знаходилася. Вирішила, хоча б маленьку лампу я обов'язково повинна придбати. Хоча в Туреччині я ще ні разу не була. Можливо, це такий перший крок мій, зроблений у напрямку до Туреччини, щоб з'їздити туди. Ну і ще дуже цікава річ – це ось таке індійське покривало на двоспальне ліжко. Показувати вам повністю не буду. Спочатку його здалося попрасувати і розстелити, показати усі красі на ліжку. Колись я обов'язково зніму таке відео. Зараз вам коротенько просто показую. Це справді з Індії. 100% котон покривало. Така тканина досить цікава. Ось така вона. Приємна на дотик. І от можна побачити візерунок на ось цьому такому тлі полоску зображення. Ось слонів, 4 слона. І дуже красива ось ця кайма навколо. Дуже гарно, оце вона якраз. Дуже гарно вона обрамляє цих слоників. Дуже красиво виглядає. Справжнє індійське покривало. А збоку у нього ось такі... Ось такі кутаси дуже також гарно виглядають. Дуже воно мені сподобалось. І в мене вже також є така мрія ще вишити декілька подушок в такому індійському стилі з якимись індійськими візерунками. І можна буде якось прикрасити кімнату, спальню свою в індійському стилі. Взагалі мені дуже подобається, коли інтер'єр кімнати витриманий в якомусь стилі. У мене взагалі повністю вся квартира в класичному стилі оформлена, але інколи хочеться змінити атмосферу, змінити характер кімнати. І тоді можна ось зробити щось таке цікаве, додати до кімнати якихось таких речей певної країни. І я думаю, буде дуже гарно, коли у мене таке вийде. Вийде зробити цю справу, обов'язково я вам покажу її. Ну, на цьому у мене все. Ось такі у мене були різноманітні сувеніри. Що пам'ятала, я вам розповіла. Покривало коштує 30 лев. Це досить дешева ціна, як для покривала. Я бачила в інтернет-магазині значно дорожчі ціни на індійські покривала. Турецька лампа 35 лев, що також досить дешево. В інтернет-магазинах можна знайти деяких, але також значно дорожче. А так, стається все інше, я вам розповідала і озвучила ціни. Якщо вас щось цікавить, можете задавати запитання, я вам обов'язково розповім більш детальніше.
На цьому у мене все. Сподіваюся, вам було цікаво. До наступної зустрічі і всім па-па!